Ми повертаємося і зараз до вашої уваги. Судочка за бронзу. Галина Мельник, Україна, Львів. Проти Меліссі Братіч з Канади. Наша Діана Шостак вже в канадійці поступилася, на жаль, в бронзовому поєдинку. У вазі до 61 кілограми. Ну, хочеться, щоб все-таки у Галі все вийшло сьогодні. Непогано дуже зараз Галина Мельник додала, показує дуже гідні результати. Нуль-нуль рахунок. 2,5 хвилини ще залишається у цьому протистоянні. Не ризикує Галина Мельник. Пішла в атаку українка, але зараз, я думаю, що отримують обидві спортсменки так зауваження за недостатню активність. Не влучає канадійка. Братіч намагалася зловити на атаці Галі, але не склалося. На щастя для нас. З розвороту Галя не дістає суперницю, на жаль. Посмикує канадійка. Галина спочатку пробила Маваші, потім Ура закидала, але не пішла в контратаку канадійка і не вдалося зачепити її цим ударом наші спортсменці. Повтор цього епізоду. Чи було там влучання, зараз дізнаємося. Ну, не просто там суддям визначити, насправді, з такого ракурсу. Ні. Активно зараз починає працювати Галина Мельник. Зараз буде йти. Зараз зустрічаю. Зараз готується. Да. Хай зміщається. Ще змістись. Не вдалося влучити в суперницю. Реактивно. Передня рука. Передня рука. Це зараз забуду. Ура Маваша закидає українка і от заробляє 3 бали. Прекрасний удар. Витягла на себе Братіч і закинула ногу. Точно в голову. 3-0 на користь Галини Мельник. Відеоповтор хочуть переглянути, чи було там влучання. Представники команди Канади. Ну, точно не влучила там Братіч. А ось Галя. Ось Галя, як зуміла за спини Ура Маваші донести до цілі. За 30 секунд до кінця. 3-0.
Науюко. Це добре для нас. Ну і зараз треба рухатися, витягувати на себе суперницю. А дуже непросто буде відіграти ці три бали. Все-таки перевага у довжині ніг є у українки. Одинадцять секунд. Десять, дев'ять, вісім. Красиво б'є канадійка. Ой-ой-ой. Яка шикарна атака у неї була. Така ціла фраза, скільки ударів. Втім... Ну що ж, треба зустрічати, треба розривати дистанцію. Дуже обережно допрацювати тут. Час спливає і Галина Мельник здобуває медаль у Мадриді. Вітаємо, це бронза. Дуже симпатична спортсменка Меліса Братіч. Але, на щастя, перемагає її Галина. Наша львів'яночка молодчинка.